Вітаю, мене звати Старошенко Катерина. Я закінчила інтернатуру за спеціальністю неврологія в Київському медичному університеті. Обрала саме дану спеціальність, тому що вона є дуже цікавою. Можна розглянути на даній інтернатурі дуже багато цікавих клінічних випадків. І дану інтернатуру можна пройти як на базі державного закладу, так і на базі приватного. Дуже сподобалася приватна клініка «Медіан», де я проходила заочну частину навчання. Там можна було бути присутніми на саме консультаціях по спеціальності, а також можна було здобути практичні навички на суміжних спеціальностях. А також державну частину я проходила на базі 4-ї клінічної лікарні в Центрі розсіяного склерозу. За теоретичну частину, звичайно, дуже вдячна Копчак Оксані Легіні та телегенератору Олександру Яковлевичу за дані знання, які надали вони нам. Я дуже запрошую всіх для походження інтернатури саме в Київському медичному університеті, тому що далі є можливість іншого професійного розвитку. Далі нас запрошують проходження аспірантури.